Доброго дня! Вас вітає канал «Все по-домашньому». І сьогодні ми будемо готувати найсмачніший капусняк з пшоном. Для цього нам потрібно зварити м'ясний бульйон та замочити 3-4 ложки пшона холодною водою. Беремо капусту вагою 500 грам, 700, в залежності, як вам подобається капуста. Нарізаємо довільними шматочками, но не дуже дрібними. І одразу підготуємо моркву. Я натираю на крупну тертку, беремо одну середню морквину. Спочатку в каструлю будемо відправляти капусту і дамо їй проваритися хвилин 5. Так як капусняк готую на бульйоні, тому овочі обсмажувати не буду. Відправляю сиру моркву, нарізану цибулю, нарізаю дрібненько. Дам овочам проваритися хвилини 2-3 і лише потім додам картоплю. Бульйон проварився у нас 3 хвилини і тепер я відправлю туди картоплю. Нарізаю кубиком 1,5-2 см. Варимо до готовності. Стіджуємо воду з пшона та відправляємо в каструлю. Замочене пшоно готовиться дуже швидко, тому одразу додаємо кілька лаврових листочків. Набираємо 1 стакан розсолу. У мене розсіл з помідорів. Заливаємо також. І солимо, перчимо за смаком. Капусняк готовий. Можемо подавати до столу, притрусивши зеленню. Хто любить, може додати в тарілку ложечку сметани. Страва буде ще смачніша. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. На всі запитання дам відповідь. Побажання візьму до уваги. Всім дякую за перегляд відео. Натисніть на дзвіночок. До нових зустрічей!